Привіт, ми зараз біля головного управління Служби безпеки України. Для всіх це питання, чому справу розслідує СБУ? Відповідь? Я можу пояснити. Коли ми почали проводити своє паралельне розслідування щодо нападів на мене, в якому, до речі, допомагала Катя Гандзюк тоді ще до нападу на неї, то нам вдалося з'ясувати, що працівники поліції прямо причетні до організації цих злочинів. До цього в нас просто були такі підозри, а в нас з'явились конкретні факти. Яким чином GPS-трекери мені чіпляли під авто, ці GPS-трекери допомагали встановлювати моє місце розташування, і це були GPS-трекери працівників поліції. І у зв'язку з цим я почав просити, щоб справу забрали у Нацполіції, оскільки, ну, якщо працівники поліції причетні, то Нацполіція не має права розслідувати. А звідки ти знаєш, що ці GPS-трекери були саме поліціянтів? Це встановлено в ході досудового розслідування, але ще до досудового розслідування це було встановлено через те, що мені через півгодини після того, як ті трекери знайшли, подзвонили з поліції, попросили їх віддати. Отак? Так. Що ти можеш відповісти людям, які говорять, що... Ми не хочемо підтримувати Стерненка, адже цілком можливо, що це буде друга Надія Савченко. Ну, підтримувати мене чи не підтримувати – це вибір цих людей. Я, коли і сюди приходив за повідомленням про підозру, і в суді, коли був, то я наголошував, що не треба підтримувати Сергія Стерненка. Підтримуйте своє право на самозахист, підтримуйте самих себе, тому що, ну, можна як завгодно ставитись до мене. Мене не треба любити, і в мене багато хейтерів, і нехай будуть і хейтери, окей, без питань. Кожен має право на власну думку. Але, ну, це очевидно, по-моєму, річ, що якщо приходять вже по мене з такими абсурдними звинуваченнями, Поярова переслідують з абсолютно дебільними надуманими обвинуваченнями. Петра Порошенка переслідують теж, ну, з абсолютно дебільним повідомленням про підозру. Ну, буду вже казати, як я вважаю, при тому, що я не є прихильником Петра Порошенка, ну, це означає, що наступним може бути будь-хто. Тому не треба підтримувати Стерненка чи якусь окрему особистість. Треба виходити проти свавілля. От і все, моя думка така. Ти згадав про Петра Порошенка? Багато його прихильників з нашого проукраїнського кола, а воно доволі широке, говорять про те, що якби Стерненко тоді не зробив пост, в якому написав Порошенко, відцитую, щоб ти здох в кінці свого спічу, то зараз би, можливо, Європейська солідарність і сам Петро Порошенко стали б на твій захист як депутати в тому числі. Бо там, здається, тільки троє депутатів. Ні, Європейська солідарність робила заяву з трибуни Верховної Ради. Так. Твоє ставлення зараз і тоді щодо Порошенка змінилося? Шкодуєш про ті? Бач, бджола прилетіла на цей момент. Це Віктор Ющенко. Це Віктор Ющенко та надіслав. Шкодуєш про той свій пост, де ти написав? В 15-му році? Ну, я вважаю, що я написав дурницю. Я той пост, по-моєму, там чи через кілька днів, чи одразу ж видалив зі сторінки, але скріни не горять. Це була дуже емоційна реакція на події під Верховною Радою, коли кинули гранату під Верховною Радою, і це відбулося через те, що був протест по спробі прийняти закон щодо особливого статусу Донбасу. Я це тоді дуже емоційно сприйняв, написав дурницю, я визнаю, що я написав дурницю, мені не варто було таке писати, але вже, ну, як є, так є. Та. Тому, ну, підтримувати мене, знову ж таки, чи не підтримувати, ну, це питання до цих людей, я не можу їм казати, підтримуйте або не підтримуйте. Їхнє право підтримувати мене чи не підтримувати, чи підтримувати Порошенка, чи не підтримувати. Зараз камери це не покажуть вам, друзі, але за спиною у Сергія тут в 20 метрах стоїть людина, яка тебе супроводжувала тут. Ти так якось говорив в інтерв'ю з приводу того, що може бути охорона, а може і не бути. Хто цей чоловік і чи це держава тобі надала, чи це приватні якісь? Ну, той чоловік, якого ви побачили, це охоронець, але я деталі не можу повідомляти, на жаль. Поки що. Окей, це приватна історія або державна? Це ж легко перевірити. Теж не можу сказати. Ну, тому що це буде розголошенням відомостей щодо заходів безпеки. Конкретно щодо цієї людини я не маю права відповідати. Окей, я згадаю Одесу. Коли я вперше прийшла сюди тебе підтримати, мої одеські проукраїнські друзі почали мені надсилати відео, на яких ти розмовляв із людиною, яка на той момент займалася кришуванням, ну, так званих наркоточок в Одесі. І нібито там був твій голос російською мовою. Ти говорив з ним з приводу того, щоб твої хлопці в Одесі прийшли і там все порішали як треба. Ще один вопрос. Глушко 17, ані ваше? Глушко? Глушко 17, ага. Глушко.
Нет, Лужко 17 – это конкурентов. Можете работать. Все, понял. А тепер я хочу почути твої коментарі. Так, щодо цього фрагменту. Це відео було вперше оприлюднено в грудні 2017 року прокурором Одеської області Олегом Жученком, який вже не є прокурором взагалі. Він пішов з прокуратури. Це відео не долучене до матеріалів кримінального провадження. В матеріалах кримінального провадження цього нема. Кримінальне провадження проти мене було відкрито в день, коли я знаходився в СІЗО. По справі щодо літнього театру. Кримінальне провадження відкрили на підставі поста в якомусь сайті «Зливному бачку», де було написано, що Стерненко, коли мені там було 13-й кінець року, початок 14-го, нібито я кришував наркоторгівлю в Одесі. Так як? Твій голос там чи не ні, твій? Ні, це не мій голос, і не це твій. Підтверджено експертизою, що там немає мого голосу. Більше того, там є окремі фрагменти аудіозаписів, які є на відео, окремі фрагменти є в матеріалах провадження. Їх походження невідоме, не встановлене. Воно не було в першому провадженні, по якому цих людей вже засудили. І обвинувачення ґрунтується на аудіозаписах, на яких немає мого голосу, і на показаннях свідка. А свідок – це вже раніше засуджений наркоторговець, який посилається в своїх словах на слова іншого наркоторговця. Ми допитуємо іншого наркоторговця, той каже, я Сергія Стерненка не знаю, ніколи його не бачив. Справа в суді знаходиться з 2018 року, і по сьогоднішній день вона не розглянута, не приходить прокурор. Судді відмовляються слухати. Її з одного суду передавали до іншого. Тому, крапка, я не знаю, коли в цій історії буде поставлена, але я думаю, що мені ще довго доведеться відповідати на подібні запитання. Я була присутня на двох акціях підтримку того свавілля, яке зараз навколо тебе. І це історія про кожного з нас, насправді, які мають право на захист. Але що я звернула увагу, на акції були люди, які фактично були форпостом цієї акції. Тобто вони керували подіями, які відбувалися біля стін СБУ, біля стін Шевченківського суду. Хто ця людина з мегафоном і хто основний костяк людей, тих, хто прийшов не за тобою, не за постами в Фейсбуці, не за закликом нас там та твоїх ідеологічних братів і сестер, а от оця основна частина? Ця основна частина – це той, хто був з мегафоном, це Микола Виговський, мабуть, бо він там із мікрофоном був, із мегафоном, потім його затримувала поліція за те, що він з мегафоном стояв біля журналістів каналу ЗІК і їх взагалі не чіпав. Давай одразу скажемо, хто такий Микола Виговський. Микола Виговський – це мій друг, з яким я знайомий з середини 2018 року. Він також входить до ініціативи «Хто замовив Катю Гандзюк». Ми з ним на багатьох акціях перетинались. Він, по-моєму, співпрацював, принаймні, коли тільки «Голос» йшов в Раду з партією «Голос». В принципі, все, що я можу сказати зараз про Миколу. Крім Миколи, там багато хлопців було ще з «Гонору». Це така неформальна організація київська, куди входить Назарій Кравченко, Сергій Філімонов, мої друзі, які раніше були в полку Азов, служили. Вони також і приходять на акції по Каті Гандзюк. Насправді, величезна частина тих, хто безпосередньо кістяком були, скажімо так, на тих протестах, це, в принципі, ті самі люди, що ходять на акції по Каті Гандзюк. Але я, знаєш, що мене вразило? Мене вразило те, що було дуже багато людей, яких я не знаю, і я їх ніколи не бачив. Бо зазвичай як це відбувається? Там серед більшості тих, хто є громадським активістом, хто активно ходить на різні акції протесту в Києві, там в інших містах, всі одне одного знають або там десь бачили принаймні. Я коли вийшов з суду, то я побачив величезну кількість людей, яких я ніколи не бачив до того. Мої друзі їх також ніколи до того не бачили. Це люди, які просто побачили в новинах, що відбувається, і вирішили прийти. І це, мені здається, привід задуматись Зеленському, тому що це говорить про те, що дії його команди, вони зачіпають вже не тільки тих, проти кого вони спрямовані, а зачіпають вже набагато більшу кількість людей. На сам кінець я спитаю тебе зовсім фантазійне питання, але тим не менше, я думаю, що воно у багатьох людей виникає. Чи не боїшся ти, що кейс із Сергієм Стерненко буде просто таким пішаком у якійсь великій політичній грі? Чи боюся, чи не боюсь, тут, мабуть, я не зможу відповісти. Чи я припускаю, що це може відбутися? Вже ж я припускаю. Так само, як я припускаю, що ця справа може стати взагалі прецедентною і змінити в цілому практику застосування питання щодо норм необхідної оборони в Україні. Побачимо, що з цього вийде. Але я одразу можу сказати, я про це вже навіть заявляв, по-моєму, в суді, що ми не зупинимось на українських національних судах. Ми будемо звертатись до Європейського
Європейського суду з прав людини щодо цієї справи, і це однозначно породить серйозні політичні наслідки. Можливо, Зеленський і компанія, вони собі мріють, що ця справа, вона стане якоюсь там дрібною монетою в їхній політичній боротьбі за голоси або ще з якихось інших мотивів. Мені невідомо, чому вони це почали, тому що, ну, я не бачу жодної вигоди для них насправді в тому, щоб мене переслідувати, але вони це роблять. Але я думаю, що відбудеться все зовсім інакше. Я думаю, що те, що вийшло так багато людей, це вже показник того, що вони не контролюватимуть цей процес. І вони самі відкрили ящик, скриньку Пандори для себе. Дякую тобі за інтерв'ю. Дякую. Слава Україні. Героям слава.